У цій лекції ми скорочено розглянемо процес проєктування в цілому, як це практикується в дизайні взаємодії. У наступних лекціях ми почнемо повільно розповідати про те, як цей процес виглядає більш детально. Існує поширена думка, що дизайн, як і інші види творчості, здебільшого керується творчим натхненням, що це робота генія з глибкими природними талантами. Таке сприйняття часто підкріплюється наявністю таких артефактів, як оригінальний iPhone, який настільки суттєво змінив їхні дисципліни, що важко уявити, що вони б могли виникнути без якогось глибинного таланту чи геніальності їхніх творців, а у цьому випадку Джоні Айв. Але в більшості сфер природний талант відіграє певну роль. Хороша новина для решти з нас полягає в тому, що багато що робить дизайнерів ефективними у вирішенні проблем не стільки їх природний талант, скільки той факт, що вони навчилися процесу. Процес дизайну або проєктування, який при точному дотриманні дозволяє дизайнерам вирішити дуже складні проблеми, подібні до тих, про які ми говорили в останній доповіді. У цій лекції ми повільно розглянемо, як цей процес виглядає в двох словах, а потім ми розповімо деталь процесу в наступних лекціях. Процес проєктування можна виразити кількома різними способами, але один із способів подумати про це полягає в тому, що процес проєктування складається з чотирьох основних частин, тобто формулювання або формування проблеми, дослідження простору вирішення, пошуку хорошого рішення, а потім уточнення цього рішення. Як ми говорили, проблеми проєктування рідко бувають повністю уточненими та попередньо переробленими для дизайнерів. Багато з того, що мають зробити дизайнери, це чітко сформулювати проблему дизайну, яку вони збираються вирішити. А такі дії, як дослідження користувачів, конкурентний аналіз, аналіз даних і підсумок є основоположними для того, щоб дизайнери могли дійсно зрозуміти, що проблема дизайну полягає в тому, з чим вони працюють і як вони хочуть це оформити. Окрім формулювання проблеми, ще одним ключовим компонентом процесу проєктування є дослідження простору дизайну. У контексті дизайну взаємодії це називається випромінюванням, і воно часто здійснюється з допомогою двох основних видів діяльності, тобто мозкового штурму та створення ескізів. Про це ми поговоримо пізніше. Основна ідея полягає в тому, що дизайнери ніколи не приходять лише до одного рішення, а лише ітеративно вдосконалюють з часом. Скоріше, спочатку вони пропонують багато-багато різних рішень, а потім намагаються визначити рішення серед цього набору, які найкраще задовольняють різноманітним обмеженням, які ставить перед ними їх проблема проєктування, щоб придумати набір рішень, які потім можна уточнити. Набагато надійніше та набагато більш відполіроване рішення вони могли б отримати інакше, якби вони просто почали з одного варіанту, а потім повільно його вдосконалювали. Такий вибір серед альтернатив часто обумовлений створенням артефактів процесу, таких як сценарії та розкадровки, і персони, які дозволяють дизайнерам конкретизувати та візуалізувати різні обмеження, які їхня проблема дизайну представляє у формі екотесторії та окремі люди, що дозволило їм набагато легше думати про предмет область та про те, як рішення, які вони розглядають, вписуються всередину обмежень проблем проєктування. Нарешті, в якийсь момент усі ці міркування переходять у набір прототипів. Фактично, артефакти, які починають ітеративно все більш і більш нагадувати остаточне рішення, яке можна випробувати з цільовими користувачами і повільно вдосконалити, поки дизайнери не продумують щось, що є дуже відшліфованим і дуже надійним рішенням їхньої дизайнерської проблеми. Хоча зображення, яке я представив, може створити у вас враження, що проєктування – це
лінійний процес, коли дизайнери повільно переходять послідовно через ці чотири етапи, насправді це не так. Скоріш, дизайн дуже ітеративний, коли один аспект дизайну зациклюється на іншому, і багато з цих дій виконується знову і знову в різних послідовностях, коли людина рухається в процесі проєктування. Так, наприклад, після того, як дизайнери сформулювали проблему, вони часто відразу переходили до створення розкадрування персонажів і сценаріїв, щоб отримати набагато більш конкретну форму цих обмежень, з якими вони можуть працювати. Як тільки це буде зроблено, вони повертаються до створення ескізів і мозкового штурму, щоб знайти більше рішень, які краще відповідають цьому глибшому розумінню контексту, в якому вони розробили сценарій та розкадровки. Як тільки вони можуть визначити компонент рішення, з яким вони відчувають себе відносно впевнено, вони часто переходять безпосередньо до створення каркасу та чергових прототипів, які можна протестувати з вашими цільовими користувачами, щоб вони могли якнайшвидше отримати зворотний зв'язок. Іншими словами, усі ці етапи виконуються ітеративно в послідовності та в різному порядку, щоб створити понаднормове рішення, яке настільки надійним, наскільки можуть придумати дизайнери. Це означає, що дизайн принципово безладний. Одна з речей, які дизайнери повинні навчитись на ранньому етапі навчання в дизайні, це відчувати себе комфортно з безладом. Заспокоїтись з двозначністю, дозволити собі довіряти процесу, знаючи, що на іншому кінці вони з'являться з надійним артефактом. Чим раніше ви почуваєтесь комфортно з безладдям, чим раніше ви почнете довіряти процесу, тим краще вам буде як дизайнеру.